представник малолетний Дарчук Карин. Скажите, у нас сегодня в судовом засідании есть сама такая симпатичная участница процесса Дарчук Карина. Я хочу нагадать и присутствующим, и суду нормы цивильно-процессуального кодекса. Стаття 27-1 цивильно-процессуального кодекса. Забезпечення захисту прав малолітніх або неповнолітніх осіб під час розгляду справи. Під час розгляду справи, крім прав та обов'язків, визначених статтею 27 цього кодексу, малолітня або неповнолітня особа також має такі процесуальні права. Безпосередньо або через представника чи законного представника висловлювати свою думку та отримувати його допомогу у висловленні такої думки. Отримувати через представника чи законного представника інформацію по судовій розгляді. Здійснювати інші процесуальні права і виконувати процесуальні обов'язки, передбачені міжнародним договором, згода та обов'язковість, якого надана Верховною Радою України. Суд роз'яснює малолітній або неповнолітній особі її права та можливі наслідки дій її представника чи законного представника в разі, якщо цього потребують інтереси цієї особи, і за віком та станом здоров'я вона може усвідомлювати їх значення. Суд сприяє створенню належних умов для здійснення малолітньою або неповнолітньою особою її прав, визначених законом та передбачених міжнародним договором, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Цивільним кодексом передбачено також її права. Я хочу лише нагадати норми статті. Це значить стаття 203 Цивільного кодексу, стаття 221. В зв'язку з тим, що ми маємо намір визнати позов, я боюся, що коли Карина виросте, щоб вона мене не попрекала, що я порушив її інтереси. В зв'язку з тим, що в нас така держава, коли малолітню дитину 6 років мучають по цих всіх судах і інстанціях, в зв'язку з тим, що в нашій державі немає правової захисти, як взагалі людини, так і малолітньої. Я отримав листи від прокуратури, яка відмовляється захищати. Значить, ми знаємо поведінку виконавчої влади в особі, як він, орган опіки, чи як він називається. Ні разу не познайомилися навіть інтереси цієї дитини представляти. Значить, наш суд – це ознака деградації суспільства. Ще Ленін говорив, що міцна сім'я – міцна держава. На жаль, у Карини трапилося таке нещастя, що її тат помер. Ну, у всіх націях син самий любимий у будь-якої мамки. В нашому випадку її бабуся позивається до неї. Раніше чи пізніше її бабуся зустрінеться з сином, який запитає, а як там моя доця? А вона скаже, що я не бачу твоєї доці, своєї внучки. Вона, як і 6 мільйонів українців, виросте, вийде з цієї країни і забуде. Тому, щоб вона мене не попрекала потім, щоб вона не попрекала маму, не попрекала нас, я прошу допустити її до справи, роз'яснити її права, як того вимагає цивільно-процесуальний кодекс, як того вимагає Конституція, Конвенція по захисту прав людини європейська. Прошу встановити її особу згідно свідоцтва про народження, визначити її статус, ну, все, що судом передбачено. 27 стаття передбачає її права, прошу її оголосити. Вважати доцільно, буде, що дитина відповідала на питання, свою думку висловлювала. Дитина 10 років. Законом передбачено ваше честь. Почекайте. Я прошу не робити тиск, ми під запис робимо. Тиск ніхто не робить, це суд запитує законного представника, запитує як матір. Значить, законний представник нас одночасно є співвідповідачем. Законний представник є відповідачем.
і вона представляє інтереси малолітньої особи. Тому для матері таке запитання. Як ви вважаєте, доцільним буде, щоб дитина... Доцільним. Шановний представник, цю помилку зауважуємо. Я збираюся захищати, і тому я маю право підказувати. Я не роблю ніякого. Ваша честь, дитина 6 років відповідачем. Як зараз ви? Це доцільно було її по всіх документах відповідач. А як вона від мати відповідач? Позову стосується її інтересів. Мати не може відповідати за дитину, за благоустрій, за виконавчість. Мати вважає за доцільно, щоб дитина була присутня в судовому засіданні і висловлювала свою думку. Так? Так. Раз вона вже присутня, вона ж її вигнати ми її не можемо. Сідайте, будь ласка. Так, інші особи. Вважаю за доцільним. Да, ваша честь, вважаю за доцільним. Можливо, запросити психолога якийсь, щоб якби дитину не травмувати. Зараз таке вирішується питання. Представник Руденко просить, щоб дитина приймала участь у судовому засіданні. Він вважає, що дитина є співвідповідачем. Руденко просить суд роз'яснити дитині права процесуальні. Просить думку заслухати з приводу свого позову дитині 10 років. Бачите, я хочу до вас, щоб пояснити представник власності. Ми подаємо заяву в Європейський суд. Ми 100% виграємо. 6 років 100% виграшне. Порушення права на недоторканність сім'ї. Значить, порушення права приватної власності державою, державою за суд. Тому вона має всі права, ми маємо права представляти. Я допущений як її представник. Значить, я заявив клопотання. Тому це імперативне право наше, а не сторони, яка подала проти неї позов. Значить, можете запитати її. Це було доречніше. Ми її не будемо допитувати ні як свідка, ні як. Просто, щоб вона мала право подати в Європейський суд постанову, що вона допущена, і вона напише самостійно, я їй допоможу написати, вона самостійно підпише. Яким чином дитину допустити, якщо приймають участь її законний представник і представники? Ваша честь. Якості кого дитину допустити? Скажіть, будь ласка. Я розумію, що вона є відповідачем. Хто вона є? Сам не можу вияснити сторону. Зрозуміла ваша думка. Друге питання, яке буду ставити, клопотання, я буду виясняти статус учасників сторін. Тому що ви вияснили, що ми чи то відповідачі, чи то позивачі. Зрозуміла ваша думка. Сідайте, будь ласка. Якщо правильно розібратися, то в даному випадку відповідачем є дитина. У мене тут бувала одна обставина. Коли ми звернулися в відділ опіки і піклування, коли вони наполягали на тому, що приватизація від імені дитини проти волі матері – це нормально. Тому я вважаю, що порушуються права дитини, і, мабуть, мій колега прав, тому я вважаю, що… Значить, я прошу винести окремим документом, в зв'язку з тим, що ми подамо уповноваженому президенту Верховної Ради захисту прав дитини. Ми подамо відповідні клопотання уповноваженому Верховної Ради з прав людини. Значить, для цього нам потрібно документ, який ми могли б подати до Європейського суду усно, протокольно, не передбачено. Є відповідна постанова плену Верховного суду, яким передбачається, що по кожному клопотанню приймається відповідне рішення, ухвала чи постанова, чи рішення. Значить, і якщо цього потребує справа, вони виносяться окремим документом. Я подаю клопотання винести відмову окремим документом. Таке клопотання суд вважає, що можливо ухвалити, радячись на місці. І суд його ухвалив. Ваша честь. Суд постановив таку ухвалу, радячись на місці. Ваша честь, я тоді попрошу зробити роздруки, бо ще я міг подати до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Значить, відповідну скаргу за порушення прав. Я хочу винести питання. Я просто подаю питання про порушення з числа учасників процесу службу у справах дітей Саксаганської районної в місті Кривому Розі. Вилучення?
виключення вічливих учасників. Я хочу оголосити клопотання. Прошу про нього прийняти рішення. Значить, в зв'язку з тим, що наша держава все більше і більше проявляє ознаки фашистизації, і в тому числі, що прохання, давайте честь, ми будемо оцінювати. Всі можуть подати до мене суду. Ваша честь, всі можуть подати до мене до суду про давайте ближче до предмету. Я даю ще раз пояснення, ваша честь. Я прошу не порушувати мої права. Цей суд дуже багато порушив моїх прав. Суд має право направляти в нужне русло учасників процесу. Направляйте. Я хочу сказати, що так як служба у справах дітей стоїть на стороні не дитини, а й сидить навіть на стороні позивача, так як вона, вже суд оголосив, вчиняє дії всі направлені на нанесення шкоди нашій малолітній Карині, так як вони перешкоджають розгляду справи. За 6 років вони ні разу не познайомилися із дитиною, яку вони начебто захищають. Я вважаю, що їхнє подальше перебування у справі, у процесі, буде перешкоджати об'єктивному розгляду і прийняттю справедливого рішення. Тому я подаю клопотання про виключення із числа учасників службу у справах дітей Саксаганської районної у місті Ради. Тим більше, що вони не є, як я зрозумів, юридичною особою. Значить, прошу винести ухвалу про виключення. Добре, слухаю думки інших учасників судового розгляду. Ваша думка судового. Так, ваша думка. Підтримую вас. Так, да, ваша честь. Вони не захищають дитину. Фактично, в даному випадку служба справ дітей виконавчого комітету Саксаганської районної міської ради є органом, який за законом надано право захищати права та інтереси малолітніх дітей. Це чітко передбачено цивільно-процесуальним кодексом. Щодо вилучення вказаної служби з, ну, з участю у справі, взагалі, не зрозуміло, відповідно до якої норми цивільно-процесуального законодавства заявлено таке клопотання. Що значить вилучення? Якщо особа приймала участь, вона є стороною у справі. Вилучати сторону у справі, я, наскільки вважаю, в даному випадку, з урахуванням того, що мова йде про захист прав та інтересів малолітньої дитини, неможливо. Тому ми з цих підстав заперечуємо, вважаємо, що саме це клопотання, можливо, може в подальшому призвести до порушення прав та інтересів малолітньої дитини. Щодо ну, фактично думки, чи якимось чином служба справ дітей начебто схиляється до тієї чи іншої сторони, ну, ваша честь, в даному випадку, наскільки мені відомо, служба справ дітей давала висновок. Якщо, можливо, там представник, ну, позивач, відповідач, пробачте, не погоджується з їхньою позицією, є окрема процедура оскарження будь-яких рішень. В даному випадку вважаємо, ну, сторона висловила свою позицію. Я вважаю, що потреби виключати немає, взагалі це цивільний процесуальний кодекс, це не передбачено. А де ознайомитися з цим висновом? Заперечую, ваша честь. Я хочу дати пояснення представнику цього. Я не говорив про вилучення. Я говорив про виключення. Якщо хтось не слухає правильно, будь ласка, слухайте. Виключити з числа учасників процесу, така процедура відбувається дуже часто в цивільних судах. Я можу навести десятки прикладів із власного досвіду. Значить, про те, що служба в даному випадку абсолютно нічим не захищає нашу Карину, вона не може бути представляти. Вона жодної дії не вчинила по захисту. На шкоду вчинила. Ми бачимо і її листи, ми бачимо затягування справи 6 років. Це тому я вважаю, що для того, щоб не виникало у них підстав для апеляції, я надіюся, що суд винесе правосудне рішення, ми зараз подамо заяву про визнання позову. Значить, суд винесе правосудне рішення, а вони потім оскаржують. І та сторона хотіла, щоб ми відмовилися, ми. Значить, тому я прошу виключити. Добре. Суд радість повинен відмовити у задоволенні цього клопотання, оскільки така процедура, як виключення,
сторонами справи не передбачено цивільним процесуальним кодексом. Виключення передбачено, виключення. По-друге, суд ще раз вам дозвольте повідомити. Служба у справах дітей приймала участь у судових засіданнях. 6 років воно розглядається не тому, що служба зривала чи не з'являлася, оскільки, якщо ви не знаєте, то суд вам повідомляє, що було рішення Саксанського районного суду ще під головуванням судді Бонда. Потім воно було оскаржено до апеляційного суду Дніпропетровської області. Апеляційний суд залишив рішення без змін. Надалі рішення було оскаржене до Вищого спеціалізованого суду. І повернуто в суд першої інстанції для продовження розгляду, якщо суд направляється до судді Бондарі. Однак після того, як вона була переведена до апеляційного суду, тобто перейшла працювати до апеляційного суду Дніпропетровської області, справа вже попала в судді Попову. Чому так довго? Повертаємося до суду. Я хочу все-таки уточнити теж, користатися правом. Значить, є конвенція по правам людей. Будь ласка, не перебивайте. Суд ще не закінчив. Я розумію. Але і я не закінчив ще, ваша ще. Значить, я хочу нагадати, що я вже у цьому суді кілька місяців приймаю участь. Хоча цивільно-процесуальним кодексом передбачені теж строки. І ще передбачено багатьма законами. Це вже навіть цей склад суду порушує права людини. На це було причина. Так, добре. І ще раз, суд продовжує. Служба у справах дітей виконавчого комітету Саксанської районної міської ради приймала участь у судових засіданнях, задавала також питання, надавала пояснення, висновки свої. І вже потім вони подали таку заяву. Розгляд справи за їхню відсутності і свою позицію вони виклали. Так. Ваша честь, дозвольте. Ваша честь, у нас два питання. Ми зверталися до прокуратури, зустрічалися з заступником прокурора Саксанського району, щоб залучити прокурора в представництві інтересів дитини, ну, по цивільній справі. Зампрокурора сказав, що звертайтесь офіційно, ми надамо. Ми звернулися офіційно, отримали відмову, підписано прокурором Саксаганського району Касьян. Прошу залучити до матеріалу справи. Так. І ще у нас клопот. Хвилиночку. Да. Ніхто не заперечує до цього? Ні. Позвольте, я звернувся з містом документу, ваша честь. Передати ще клопотання. Так, передати. Ваша честь, і наступне клопотання. Ще ми не вирішили долучати їх до матеріальної справи чи ні. Ваша честь, я заперечую угрозу залучення вказаного документу, тому що цей документ не має ніякого відношення до справи, прокуратура не приймає участь в розгляді вказаної справи. Добре, спираючись на місцю, коли відмовити у задоволенні зазначеного клопотання, оскільки воно не стосується предмету спору. Ваша честь, дозвольте? Так. Да. Коли адвокат, ну, представник Євдокії Макарівни попросив сфабриковане кримінальне провадження залучити до матеріалів справи, суд залучив, затрів, зробив запрос, все, воно якби є. Ніхто не заперечив проти цього, якщо ви не пам'ятаєте. Ніхто не заперечив. Хорошо, добре. Наступне клопотання, що стосується виконавчої служби в справах дітей. Ми зверталися з заявою у виконавчу службу в справах дітей, з заявою, щоб вони нам роз'яснили, чому вони зайняли таку позицію, вони не відставлять інтереси дитини і так далі. Ми отримали першу відповідь, пройшло більше місяця з порушенням, там закон є звернення громадян, там є теж терміни з порушенням термінів. Ми отримали першу відповідь на нашу заяву. Виконавча нас повідомляє, що наступне засідання зазначеної цивільної справи, просто повідомляє, коли буде наступне засідання. І потім ще через місяць вони дають рекомендації, консультації, як стати на квартирний облік вдові і цій дитині. Получається така якби цікава справа. Євдокія Макарівна, яка була головним квартиросйомщиком,
на ній були всі документи, вона оформляє цю приватизацію, приватизацію оформила, починає виживати дитину. Виживати дитину. Потім появляються статті в газеті, ви теж винесли, відмовили по захисту честі і гідності цим людям в повному обсязі. В цій газеті даються рекомендації, як вижити вдову і цю дитину напівсироту з квартири в газеті. Ну, нам за позовом захисту честі і гідності відмовили. Дальше. Ну, я якби, яка ситуація? От. Скажіть про що клопотання, потім, будь ласка, готуйте. Я ж говорю, звернення, ми зверталися, чому виконавчі справи дітей зайняла таку позицію. І я вам сказав, які прийшли відповіді. Перша відповідь прийшла більше місяця, ми отримали, вони нам повідомляють, коли буде наступне засідання. Це відповідь повну вони дали, ну я зараз дам копії. А в другій відповіді, ще через місяць, вони нам дають консультації з питання постановки на квартирний облік. Так, да, по якій адресі звернутися, щоб стати їм на квартирний облік. Бо вони вже ж, мабуть, рішили, що їх все-таки виживуть з цієї квартири. О, так я ж з газети. Газета дає рекомендації, як вижити їх з квартири. Очкур Валентина, представник, це дочка Євдокії Макарин, требує долари за цю квартиру. А в суді 6 років, вони, навіть коли зустрічний позов подали, вони все одно відповідачами. І я хочу звернути увагу представника Євдокії Макарівни. Вона не відповідач, а відповідач – благоустрій і виконавчий комітет. Ви їх хоч бачили один раз за 6 років? З усіма позовами вони йдуть відповідачами. Ну, зустрічний позов ви ж пред'являли. Да. Скасувати приватизацію повністю. Да. Так, ну, не Катя ж робила цю приватизацію з Каріною? Про що клопотання? Все, клопотання надаю. Ну, залучити клопотання, от ці відповіді. Залучити відповіді до матеріалу. Да, до матеріалу справи. І ось, будь ласка, моє клопотання здай, Да, да. Так, ніхто проти цього не збирає. Відповідь прокуратури ви не залучаєте до матеріалу справи. Хорошо, по Мхітаряну. Не стосується справи. Ніхто не заперечує проти цього, щоб долучити відповіді. Прошу, дозвольте ознайомитись. Одна хвилина з документами. З ними можна в інтернеті ознайомитися. Вони Євдокія Макарова в первісному позові. Вона подала зустрічний позов. Давайте стосовно цієї заяви. Ну, я продовжую. Документ. Добре, собираючись на місці, коли долучити до матеріалу справи, зазначеного документу. Ваша честь, дозвольте я продовжу. Будь ласка. В первісному... Стосовно чого ви зараз продовжите? У вас додаткові пояснення. Додаткові пояснення стосовно первісного позову Євдокії Макарівни. Коли вчиняєво було на розділ квартири, коли їх виганяли з квартири, Катя подала на розділ квартири виділити в натурі. Тому що місця їй не було, тільки на дворі на лавочці. Коли ми подали в суд, Євдокія Макарівна подає зустрічний позов скасувати приватизацію повністю, бо вона була порушена. Хоча вона сама й робила цю приватизацію. Ні, це первинний позов Євдокії Макарівни. От Щеняєво вони подали там зустрічний позов. Дальше. Ви бачите, у Щеняєві знаходиться справа. Ні, вона знаходила. Катерини, да. Знаходилась. Катерини Леонідівни, Бондарчук, Євдокії Макарівни. Про визнання порядку користування спірною квартирою. Да. Євдокія Макарівна подає зустрічний позов скасувати приватизацію повністю. Так я просто роз'яснюю вам. І то, що до уточнюючого позову Євдокії Макарівни після Вищого спеціалізованого суду. Таке рішення було прийнято просолом і визнано Верховним спеціалізованим незаконним. Адвокат Мороз тільки по-другому сформулював. Там було по одній другій на дві особи. А адвокат Мороз сформулював по С-площині. Морозов, по С-площині на дві особи. Тобто формулювання друга.
А рішення, якби, таке і є. Суд буде все це розглядати. Ну, по, на дві особи вже є рішення, що воно не може бути на дві особи. Ви людину ну, викидуєте. І, ваша честь, ще хочу скористатися своїм правом, заявити недовіру від суду, тому що в кодексі адміністративного судочинства справа адміністративної юрисдикції, адміністративна справа, переданий на вирішення адміністративного суду публічно-правовий спір, у якому хоча б однією зі сторін є орган виконавчої влади, орган міського самоврядування, їхня посадова чи службова особа або інший суб'єкт, який здійснює владні управлінчі функції на основі законодавства, в тому числі на виконання делегових повноважень. Органи місцевого самоврядування, управління благоустрою, виконавчий комітет ні жодного разу в суді не з'явились, але вони являються відповідачами по цій справі. А 6 років відповідачами ходять в суди Катерина Леонідівна і Каріна Віталіївна. Більше ми відповідачів тут за 6 років не бачили. У мене все, дякую. Ви заявили відвід? Так. Відвід судді заявили. Так, недовіру і відвід. Недовіру... Ну, дайте, будь ласка, цю заяву суду. Чи ще раз, будь ласка, зазначте заяву. Ні, я усно заяву, чи письмово надо. Підстав, це не... Тому що ми подаємо документи, залучити нас, все відмовлюють. Що не ходить до нас. На яких підставах я вам зачитав, що якщо з однієї сторін є орган виконавчої влади, орган місцевого наредування, це адміністративна справа. Вже заявлялося. Це адміністративна справа. Я теж хочу скористатися своїм правом. Заявити відвід суду. Так, у мене ж такі самі права, як і... Добре, суд бажає думку всіх учасників процесу закупити. Будь ласка. Я підтримую. Я не просто підтримую. Я хочу навести свої докази. Тому що суд нас... Ви стосовно клопотання. Не потрібно докази. Заявлено клопотання. Я маю право. Я маю право. Ваша честь. Я не в кримінальному судочинстві, а в цивільному. І прошу поважати мене теж. Значить, я заявляю теж, що суд у нас не безсторонній, а предвзятий. Маючи інформацію, що існує кримінальне провадження, суд не зупинив слухання цієї справи до вирішення кримінального провадження номер 12.01.50.40.75.400.412 від 10.02.2015 року. Суд самостійно зупинив іншу справу у його розгляді, дочекаючи, поки його неправосудне рішення по цій справі вступить в силу. Це заявив зараз тільки що. Це цей суд зупинив провадження у цій справі? По розподілу майна... Зупинена справа була розподілена судді Поповою у зв'язку з тим, що суддя Бондар перейшла в апеляційний суд. Це, як кажуть, нам би ваші проблеми, панове судді. Значить, ваша честь особисто, значить, маєте дві справи. Ви повинні були б заявити відвід, по якій не справа зупинена, як суд може Чому ви не заявите відвід? Тому що справа ще не розглядала. Ви не можете розглядати ту справу, тому що ви неправосудно ведете себе тут. Суд її не розглядає. Значить, ні, так ви ж не розглядаєте. Або тут від'явіть самовідвід, спустим, що ви хочете розглянути ту справу. Нехай інший суддя це розгляне, якщо він прийме рішення, тоді вас ніхто не обвинуватить в предвзятості. А тут абсолютно явна предвзятість, відмова повністю моїм представникам. Взагалі це кощунство відмовити малолітній Карині приймати участь порушено. Є норми цивільні, це просто поругання. Я не хочу жити в такій державі, де суд є такою гілкою влади, яка... Це 6 років розглядати. І кажете, можете обжалувати, надіятися, що Європейський суд ще 5 років. Не можна таке. Суд у нас не те, що предвзятий. Це інформація не лише моя. Значить, ми не можемо довіряти. Серед підстав, які
можна бути підставою для відводу судді, є і інші підстави, які викликають сумнів в безсторонності і правосудності цього суду. Оце і є інші. Він назвав те, що суд абсолютно ніяких заходів не вчиняє до органу державної влади, абсолютно не реагує на порушення прав дитини зі сторони Державної служби в правах дитини, абсолютно не реагує на те, що прокуратура не розслідує справу, значить не розслідує справу, хоча вона подана проти конкретної особи, яка є учасником цієї процедури, а чекає так само прокуратура, ми можемо навести приклади, чому. Інтернет розказує. Значить, тому що всі входять в одну, так би мовити, організовану групу. Будь ласка, ближче до клопотання. Я заявляю, що в нього заявлена повністю справедлива заява про відвід судді в зв'язку з тим, що в нас є всі підстави, мотиви і докази в предвзятості суду. І я не побоюсь цього слова, в злочинній змові із позивачем. Заключається, я навів приклади. Моїх представників. Я представник. Я знаю, що таке, за те, що представник мене вбивали. Я повністю підтримую і наполягаю розглянути його заяву, а не клопотання про відвід. Його право було передбачено статтею 27, і він скористався. Інші учасники, будь ласка, ваша думка. Підтримуєте. Ваша думка, будь ласка. Представник позивача, може ще й хотіла зазначити про те, що відповідно до статті 20 Цивільного процесуального кодексу України, частина першої передбачений перелік підстав, на підставі яких суддя не може брати участі в розгляді справи і підлягає відводу, самовідводу. Їх чітко визначує на чіткий перелік. Хотіла зазначити, що при заявленні клопотання представником відповідача не було зазначено, на який пункт частини 1 статті 20 йдеться посилання. Це свідчить про необґрунтованість, по-перше, клопотання заяви про відвід судді. Крім того, вказана підстава, на яку посилався безпосередньо представник відповідача, начебто, що суд розглядає справу не за тією формою судочинства, яке повинно розглядати, тому що начебто, є стороною у справі, управління благоустрою житлової політики, таке не повинно, на якої дисципліни, або виконавчий комітет Сеціанської районної місті ради. Але в даному випадку, відповідно до статті 15, в даному випадку, а саме частини першої, чітко зазначено про те, суд і розглядає порядку цивільного судочинства справи, якщо захисту, щодо захисту порушених, невизнаних або оспорених прав, свобод чи інтересів, що виникли з цивільних, житлових, земельних, сімейних, трудових правовідносин. В даному випадку мова йдеться про порушені житлові права, які позивачка вважає відновити шляхом звернення до суду в порядку цивільного судочинства. Я вважаю, що вказане питання вже розглядалося суддею при раніше зробленому заяві про відвід. Я вважаю, що і тоді суд відмовив. Я вважаю, в даному випадку суд повинен відмовити, тому що вже питання це розглядалося. Щодо інших підстав, на яких посилається інші представники, то хотілося б зазначити, що ці фрази, що хтось, якась група, вказана обставина, не доведена жодними належними доказами, немає ні відповідного вироку у кримінальному провадженні щодо участі тих чи інших посадових осіб або інших цивільних яких осіб у вчиненні якихось кримінальних правопорушень. Тому я вважаю, що в даному випадку заявлене клопотання, заява, зроблена заява про відвід судді, Попова Валерія Валерійовича є необґрунтованою та також що підлягає залишенню без задоволення. Все. Ваша думка в зв'язку з тим,
Дякую.